Напередодні травневих та пасхальних свят рятувальники попереджають про можливу небезпеку, пов'язану з вогнем. Підрозділи ДСНС переведені на ці дні в посилений режим роботи. Резервна техніка в експлуатацію. Зазвичай харків'яни на ці свята виїжджають на природу. Такі пікніки супроводжуються дуже часто розпалюванням багать і трапляються випадки виникнення пожеж на відкритих територіях, в лісах та в приватному секторі. Ми звертаємося до всіх харків'ян з рекомендаціями дотримуватись правил пожежної безпеки, як в побуті, так і в лісах, і на відкритих територіях. Що стосується лісів, то там взагалі не дозволяється розводити багаття, а якщо це приватний сектор, то там треба дотримуватись правил пожежної безпеки. Це безпечна відстань до будівель та споруд та горючих матеріалів, а також не розводити багаття у вітряну погоду.